Запропонований владою бюджет 2022 року не враховує ні енергетичну кризу, ні COVID-19, ні боротьбу проти бідності. Жодна галузь у цьому бюджеті не отримала ні підтримки, ні розвитку. В залі Верховної Ради не було дискусії, а до сесійної зали не прийшли прем'єри і уряд. Так прокоментувала державний кошторис на наступний рік Юлія Тимошенко. Під час розгляду бюджету влада не підтримала жодної правки Батьківщини, яка б допомогла людям і країні пережити кризу і пандемію, впоратися з неадекватними тарифами та цінами. Не підтримано лікарів і аграрів, вчителів і шахтарів, учнів і пенсіонерів, підприємців і незахищених. Це не стратегія життя країни на наступний рік, це профанація, наголосила Юлія Тимошенко. На переконання лідера Батьківщини, бюджет на наступний рік написаний не в національних інтересах і не в інтересах людей. У ньому не виділено достатніх коштів на пенсійне, соціальне забезпечення, медицину, освіту і науку. Саме тому команда Тимошенко вимагає його перегляду, доопрацювання, збільшення дохідної частини та припинення зовнішніх державних запозичень.